Телеканал Дом с вами, программа ⁇ Официальный разговор ⁇ Сегодня у нас в гостях Александр Ткаченко, министр культуры и информационной политики Украины. Я приветствую вас. Мы будем говорить о развитии культуры в 2021 году. Здравствуйте. Добрый вечер. Кинотеатры, музеи и зоопарки с 2021 года будут меньше платить налогов. Президент Владимир Зеленский подписал законопроект о государственной поддержке культуры, туризма и креативных индустрий. Во время карантина сфера развлечений понесла значительные финансовые потери. Налоговые льготы помогут сохранить рабочие места, а в перспективе снизить цены на размещение туристов в украинских отелях. Александр, наверное, прежде чем начать говорить о следующем 2021, нужно немножко подвести итоги 20-го. Борщ войдет в список ЮНЕСКО. Вы вот недавно. Не в тему уроке. Почему? А цей процес достатньо тривкий. Він потребує не тільки внесення в національний реєстр нематеріальної культурної спадщини, що вже зроблено, але цілий комплекс документів, які має подаватися до ЮНЕСКО, до експертів. І що важливо, промоуції цього борщу. Саме тому ми з ще трьома колегами з Кабміну цей борщ варили. Ну, Звичайно, команда, в якій я брав участь разом з Ольгою Стефанішиною. І це частина промоції. тому що без промоції переконати ЮНЕСКО в тому, що це є об'єктом достойним, а саме культура приготування борщу. А не просто з досвіду тих об'єктів, які вже вже внесені до списку ЮНЕСКО. Це займає зазвичай роки. Два локдаун новогодній. і що ви зробили для того, щоб трохи смягчити цей удар? Ну, як ми знаємо, цього не очікував ніхто. І цього ніхто ніколи не переживав, починаючи десь з кінця весни, початку літа, ми ще в парламенті активно почали працювати над створенням можливостей для того, щоб подолати наслідки того першого локдауну. Тому що тоді вже було зрозуміло, що вся індустрія, всі індустрії, сфера культури, яка в принципі зав'язана. На контакт, як на наше з вами на спілкування, комунікацію какую-то з людьми на, а, в театрах, музеях, а, була зачинена, і очевидно, що вона несла збитки, але наслідків цих збитків ніхто не міг передбачити, тому що ситуація продовжилася вже восени. Тим не менше, було зроблено дві а, суттєві і вагомі речі для того, щоб допомогти креативним індустріям і а, сфері культури. Було прийнято закон, який вперше в історії України вів поняття гранту, тобто це безкоштовна допомога з боку держави тим, хто був зачинений під час локдауну і поніс збитки в зарплатах, в оренді в усьому іншому. в виду перший локдаун. Так, ці виплати розпочалися наприкінці року і зараз завершуються. От я щойно перед нашою розмовою закінчував якраз з'ясування сто моментів з приводу таких оплат. Це вперше, коли люди отримали різні суми за те, що був власне цей локдаун і за збитки. Це аналог 8 тисячам, які виплачуються. Це аналог 8 тисячам, тільки суми більші, і вони даються юридичним особам, власне, компаніям, які постраждали. За прикладом багатьох європейських країн, ну у нас такий спосіб. Крім того, було введено в дію закон про так званий культурний ПДВ. Зазвичай це 20%. Тепер сфера креативних індустрій, там є точний перелік, яка це сфера і сфера культури, платить лише 7%. Це також європейська практика. це... Крок на підтримку цих індустрій з одного боку, з іншого боку, це дозволяє їм робити їхні послуги, квитки тощо дешевшими. Але це вже довготерміновий план для того, щоб можна було цим скористатися. Це не закінчиться після локдауну? Він якраз вступає в дію цей закон, починаючи з 2021 року. Угу. Це два базові елементи, на які ми спиралися. Поза тим, було багато інших речей, точкових, точкової допомоги. І наступного року ми сподіваємося, що ті... Плани, які в нас є з приводу великої реставрації, тому що це своєрідна теж поштовх для того, щоб індустрія розвивалася. Це не тільки збереження пам'яток культури. Це туристична індустрія, в вот я так, один. Так, але й надавання отримання можливості цим об'єктам заробляти більше коштів через те, що люди почнуть їх відвідувати і вони стануть, мовно кажучи, збільшуватимуть свою капіталізацію. Програма розрахована на багато років. За досвідом європейських країн, східноєвропейських, ми знаємо, що якщо вона розпочинається, її вже важко зупинити. Ми е, зробили чимало кроків для промоції туризму всередині країни. Е, програма мандрує Україною. Ми бачимо за е, тією кількістю людей, ну, звичайно, вони не могли виїхати, але тим не менше вони скористалися нагодою для того, щоб їздити по Україні. Тобто йде певне перезавантаження системи. І не буде легко, тому що. Буде, чекає нас новий локдаун. Ми не знаємо, коли завершиться черга обмежень, яка нас очікує. Але це привід скористатися можливостями для того, щоб відкривати для себе. Те, чого ми не знали і чим не користувалися, і що не використовували раніше, Туристичні магніти. Є ли смисл підводити вже які ітоги цієї ініціативи? А, Ну розроблено кілька програм по Одеській області, по Львівській області, по Полтавській області, але наразі зараз триває робота над створенням. Цілої мережі туристичних маршрутів uh -huh. по всій країні, і через те, що у турагентства Дарту з'явилися гроші на наступний рік, і це теж вперше вони зможуть більш активно займатися промоцією, створювати туристичний портал, де всі ці маршрути будуть об'єднані, і якраз вони лягають між тими об'єктами, які будуть підлягати великою реставрацією. А з'єднувати їх будуть дороги, які будуть відремонтовані. Отелі. Будуть ли в цих туристичних об'єктів достойні отелі? І як ситуація з отелями і яка їм підтримка? Це два різні питання. Для того, щоб з'явилася вся інфраструктура, потрібна, потрібен розвиток в нашій сфері так званого державно приватного партнерства. Це не функція держави будувати готелі, але функція держави створити умови, щоб при взаємовигідній співпраці ці отелі з'являлися. Uh -huh. Наразі наразі інструментів, які б дозволяли це партнерство запустити в прозорий спосіб, не дуже багато. Тому ми зараз почали роботу над змінами до закону про державне приватне партнерство, якраз в цій сфері. Стосовно готелів. Готелі кінотеатри визнає податкова найбільш постраждала сфера. Можливо, тому є зараз рішення навіть під час локдауну, що готелі будуть працювати, тому що в принципі це більш-менш безпечно, без ресторанів навіть під час локдауну, але тим не менш. І ця сфера також потребуватиме окремої уваги наступного року. Можливо, через локдаун, можливо, тому що створено агентство, можливо, тому що ми увагу приділяли. Але ми бачимо не на очах, як сфера туризму активно піднімається і у політиків у вазі своїй, і у місцевих еліт на місцях. Тобто всі вже заговорили про те, що туризм це класно. Слава Богу. А можливо, тоді у нас відсоток в від туризму буде зростати більшими темпами, ніж той відсоток, який ми маємо зараз. Ну, здесь опять возвращаемся к дорогам, тому що к этим объектам нужно можна то Дороги я останнім доїхать. часом їжджу досить часто. І от ми були в Харківській області, здається, півтора місяці тому їхали по дорозі, по якій, очевидно, було бомбардування ще в сорокових роках. Угу. А через півтора місяці вона вже була гладенька. Тобто, ми, ми бачили це на своїх очах, як і багато інших речей. І я сподіваюся, що якраз от складання цих. Маршрутів між об'єктами реставрації, між об'єктами цікавими для туризму. Ми накладаємо їх якраз на е, карту тих доріг, які будуються. Спасибо вам большое за розмову. Удачі Олександр Ткаченко, міністр культури і інформаційної політики України, був у нас. в Гостях ми говорили про планах і у розвитку культури в 2021 році. двадцять Оставайтесь з телеканалом Дом. Все буде Україна.